Я, шановні мешканці, вам говорив, подобається це комусь, не подобається, але треба бути прямим і щирим перед людьми і перед своїм власним сумлінням. Не хочу говорити про популізм, не буду говорити про екологію. Бо сьогодні дуже багато до мене людей звертається і скаржаться на індивідуальне опалення, на сусідів, які встановили індивідуальне опалення під ними. І всі ці вибори йдуть їм. Ми порушуємо екологію. Але менше з тим. Значить, молодий чоловічі, я вас попрошу, саркастично так, не посміхатися. Побудови всі до економного опалення. Ви розумієте? Не саркастично так, не попрошу. Ведіть себе нормально, що дуже молода людина. Дуже молода людина. Якщо ви прийшли до мене, то чого прийшли? Посміятися або насміхатися? Я більше з вами зустрічатися не буду. Ну, за правдиву інформацію просто. Я перепрошую. Я ж нікого не перебував. Правильно? Всім там можливість висловити. І сказав, що риску підводити буду я, оскільки я міський голова на сьогоднішній день. А не буде присутній. Тому я говорю про відповідальність. І Ярослав Васильович, я вам дякую за дуже ваш конструктивний, як відходи, виступ. І надіюся, що на сесії міської ради... А що так, так мене саркастично знову? Віктор Андрійович, я можу щось зараз в буфер, я вам щось скажу. Ярослав, давайте не робіть того. Почекайте. Ярослав Васильович, почекайте. Я ще раз вам в присутності всіх говорю, без жодного сарказму. Ваш виступ був надзвичайно конструктивний. На відміну Юрію від вашого. Тому що СТЕК – це приватна компанія. І тут правильно прозвучало, що стосується теплокомуненерго, я маю важливі впливи, безпосередні і прямі. По ЄРЦ, а ви поцікавились ЄРЦ, чи зможуть вони виконувати ці функції, навіть якщо таке рішення сесії буде? Інше питання, наскільки воно законне. А я вам говорю відповідально, я спілкувався після нашої зустрічі з вами, з ЄРЦ, чи можуть вони взяти на себе такі функції. Пан Вадим Бойко, можете до нього звернутися підтвердження інформації. Казав, категорично проти. Категорично проти. І він, поки він директор цього підприємства, цим займатися не буде. Він має чим займатися. Тому що це треба мати цілу службу. Технічну службу, в першу чергу. Але я вертаюсь до відповідальності. Пан Гайда у своєму виступі зазначив щодо розбалансованої системи. А я вам скажу, минулого тижня я їздив на «Нафтогаз України» за 80 тисяч кубів для того, щоб не відключали лікарні. Бо лікарня конче потребує гарячої води. Жесточайша позиція, просто руки викручую. І не хочу вам розказувати, скільки разів я з ним їздив на «Нафтогаз». І чого це варто? Отримати ліміт на початку опалювального сезону, коли ти маєш багатомільйонні борги. А 18-20 мільйонів останні 2 роки збитки підприємства терплять саме за рахунок того, що відключилися більше 10 тисяч споживачів. Тобто відбулася розбалансована система. Я не хочу говорити про якість послуг, але я вам скажу, ми сьогодні є заручниками ситуації, які склалися в цій державі. Тому що якби на початку незалежної України держава, всі прем'єр-міністри України думали реально, а не займалися популізмом разом з депутатами Верховної Ради України, ми зараз з вами були зовсім в інших умовах.